Фестивальне кіно має свої властивості, і ми хочемо показати, як найбільше отримати глядачів і показати їм, що українське кіно гарне і потрібно на нього ходити і підтримувати. Адже якщо глядач буде підтримувати українське кіно, то воно буде розвиватися і з'явиться багато гарних історій. Цього року до нас завітають режисери з Франції, з Америки і Німеччини. Адже всі настільки хочуть подивитися, як саме виглядає кінофестиваль «Бруківка». І дуже багато режисерів вирішили сюди приїхати, так як в цю суботу – День українського кіно. І «Стара фортеця», наш формат і заходи, які ми запланували – це те, що допоможе їм відзначити. До нас приїдуть продюсери, сценаристи, ми запросили до журі блогерів, щоб не просто зробити там кінокритиків там, і почесних членів журі, а щоб була різна аудиторія, яка дивиться, оцінює кіно і близька до глядача, і щоб вони оцінили ці фільми.